Виставка свійських тварин і птахів та відкритий чемпіонат Миколаївської області з бодібілдингу та фітнесу відбулись вихідними у Миколаєві. Доброго ранку, в ефірі новини на ЮА Миколаїв, в студії працює Вікторія Андрушків. Голуби, кролики, нутрії, папуги та свині. В парку Перемоги відбулася виставка свійських тварин та птахів. Тут її проводять четвертий рік поспіль. Дворічна Аїша розглядає білок, яких привезли з Вознесенська. Дівчинку на виставку привела бабуся Інга Хоржевська. Змалечку привчає онуку піклуватися про природу. Їй все цікаво, вона все це в такій кількості бачить вперше. Вона цікавиться, вона завжди і на вулиці всі собаки, кішки – це все наші друзі. А тут їй надзвичайно цікаво. І я думаю, корисно, вона знайомиться, відкриває для себе світ. П'ятдесятидворічний Сергій Домецький приїхав з міста Овідіополь Одеської області. Привіз на виставку голубів та карликових курей 20 різних порід. Займається розведенням протягом 12 років. Маленькі, гарненькі, яйця несуть як нормальні, при нормальних условіях, при умовах. Кожний день яйце, маленьке, полезне яйцо, красива курочка. А чим корисне яйце? Корисне по цінності, як перепелине яйцо. Да, от і все. То саме несеться, менше їсть, менше простору треба. А от лакінфейдер, дивіться, карликовий теж. Те ж саме, саме лучше, саме більше несеться це лакінфейдер карликовий. От, от такі, от це петушок і ще курочки, от такі. А це голуби американської породи кінг. Вага птахів досягає 2 кілограмів. Їхній власник, 55-річний Віктор Дубина, приїхав з Великих Купанів Херсонської області. Ця порода виведена в Америці, ділові м'ясна порода. Попала сюди окульними путями, і так вона розвилася, і це саме. І любителів багато на таких, на кожного є породи любителів, це саме голубей. Раніше таких малий був, таких не було пород, а зараз кожних породи багато і займаються, ходять, іщуть, покупають, міняємося, це саме, приїжджаємо. Крім птахів, на виставці представлені тварини. 19-річний Леонід Нікітін з родини приїхав з села Калинівка Миколаївської області. Привезли свиней в'єтнамської породи. Вона така невелика, і менше їдять, і трава ядна. Це не сильно затрати на корм, що можна і травою кормити, буряком, там, усім. Прийшов з татом на виставку 6-річний Єгор Єфімов. Хлопчику сподобалися кролики. Я б хотів мати кролика, тому що він пушистий і красивий. Організаторами заходу виступили управління екології департаменту житлово-комунального господарства та Миколаївська асоціація голубівників. Сьогодні ми проводимо виставку голубівода. Сьогодні ми проводимо виставку голубівників не тільки Миколаєва. Тут фактично всі найближчі до нас міста. Кривий Ріг, Кропивницький, Одеса, Херсон. Це з традиційних, наші сусіди. Є й інші міста – Запоріжжя, Мелітополь. Багато міст сьогодні з'їхалося до нас на виставку. Тим більше погода сприяє проведенню заходу, і в нас вийшло маленьке свято. Виставка щорічна. Традиційно її влаштовують у березні та жовтні. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. 5 спортивних дисциплін на одній сцені. У Миколаєві відбувся відкритий чемпіонат Миколаївської області з бодібілдингу та фітнесу. За лаштунками до виходу готується Олена Руснак. Це її 3-й спортивний сезон. Найголовніше – це системність і самовіддя, послухати тренера, не робити помилки, не займатися самодіяльністю і робити все системно і з душею. Для мене це більше як хобі, я просто кайфую від цього, мені подобається система, мені подобається режим, просто змагання як хобі. У чемпіонаті взяли участь 100 спортсменів. Змагаються у категоріях фітнес-бікіні, менс-фізик, класик-фізик, бодібілдинг та класичний бодібілдинг. Чемпіонат відкритий для всіх охочих. Він є в
важливим, тому що спортсмени вони приїжджають на всі чемпіонати всіх областей, які є відкритими. Миколаївський чемпіонат він є відкритим. Тому всі спортсмени були запрошені, а на наступному тижні вже на вихідних буде чемпіонат міста Києва, в місті Києві, і це буде український чемпіонат вже українського значення. До змагань долучились спортсмени з різних регіонів України та представники Республіки Молдова. Сьогодні дуже сильні суперники. Дуже цікаво постояти у лінійці з ними. Є професіонал у нашій лінійці. Дуже буде весело. У глядацькій залі Ірина Каїрова. Каже, доводиться працювати зі спортсменами. Я дієтолог і прийшла сюди з професійної точки зору. Поболівати за наших спортсменів. Тим паче, сьогодні виступатиме дівчинка з Одеси, з якою ми працювали щодо харчування в тому числі. 80% того, як вони виглядають, відіграє харчування. Призовий фонд чемпіонату – 52 тисячі гривень. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Зараз слово передаю до студії «Нового дня». Ми з вами зустрінемось у цій студії за півгодини о 8:00.